Андрій Мохнік. Тут пан Геращенко так багато поставив питань до генерального прокурора. А, кстати, подождите. Але чи... І що було заявлення Арсена Януковича? То, що я говорю, це правда. Правильно. А чи він поставив питання, там, наприклад, щодо того, що Бочковського рекомендував на цю посаду міністр Аваков, в компетенції якого є державна служба з питань надзвичайних ситуацій? Бо ця служба – це не окреме міністерство. Воно координується через міністра Авакова. Що цю кандидатуру протягував той же самий Арсен Яценюк на кабінеті міністрів, а депутат, міністри свободівці... Можна я почекайте, дам цитату? Почекайте, міністри свободівці були проти. Ви нагло і цинічно лжуть зараз підніміть, на всю страну. Підніміть, будь ласка, стенограму. Наші депутати вже її витребували, тобто послали запит, і ми цю стенограму опублікуємо, хто рекомендував, хто протягував і хто був проти. Славик, а я бы хотел сказать, это сейчас был академический пример наглой циничной лжи бывшего министра от партии «Свобода», члена кабинета министра на тот момент. Значит, когда был предложен господин Бочковский, чтобы вы знали, я хоть министром не был, но я знаю, так вот, служба по чрезвычайным ситуациям не входила в состав МВД. Она вошла на следующий день после его назначения. Один ваш коллега, будущий тогда вице-премьер-министр, очень торопился до перехода этой службы из Министерства обороны в Министерство внутренних дел назначить господина Бочковского на пост. Поэтому поднимайте стенограммы, а потом позвоните мне, извинитесь.